Всякі наші політичні сварки, воно цілком нормально, тому що наш національний стиль – це три гетьмани, це є ознака, як би це сказати, не розвалу, а демократичності. Тобто, якщо в Росії обирають президента, то він стає царем, а у нас, якщо обирають президента, стоячи в чергах на виборчих дільницях, він наступного дня стає поганим і його весь час лають. Це, так би мовити, наш національний характер, який є запорукою того, що царя у нас не буде. Якщо у нас за часів Януковича не було зовнішнього ворога, у нас не було армії, бо нема з ким воювати, то зараз, за що я глибоко дякую Володимиру Володимировичу Путіну, він нам не залишив вибору, тому що виживання української держави і країни нашої як такої, і народу, який хоче бути суверенним і вільним, він нас поставив жорсткі рамки протидії Росії в будь-який спосіб. Це не лишило для нас вибору з приводу зовнішньополітичної орієнтації. Тобто, не знаю, коли, як і чи вступимо ми до НАТО, але ясно, що наша армія буде років за 10-15 відповідати передовим військовим стандартам. У нас підготується нова генерація військових. Оскільки старша вона консервативно пройшла школу Радянського Союзу, коли наші комбати підростуть до полковників і генералів, пройдуть відповідний вишкіл, то я буду набагато впевненіше дивитися у майбутнє України. Оскільки деякі вічні істини не можна заперечити, колись 500 років тому Нікола Макіавеллі говорив, що для стабільної держави потрібні хороші закони, хороша армія і довіра до влади. Ну, з довірою до влади у нас завжди буде складно. Закони треба працювати, але армія як програма мінімум, щоб ми тут поміж себе бовталися в тих політичних колізіях, щоб нас під це, в цей час хтось захищав. Це було б дуже непогано і, власне, до цього йде.